Вдягнути різнокольорові шкарпетки та підтримати сонячних людей. Сьогодні, у День людей з синдромом Дауна, у світі стартував традиційний флешмоб «Lots of Socks». Його мета – привернути увагу до особливих людей та продемонструвати їм свою підтримку. У непарних шкарпетках на роботу прийшли і наші колеги. Далі у сюжеті подробиці. Прийти на роботу у шкарпетках різного кольору наші журналісти вирішили не випадково. У такий спосіб сьогодні у всьому світі намагаються підтримати сонячних людей. Надягаючи різні шкарпетки, ми розуміємо, наскільки це відрізнятися від інших і бути під пильною увагою і, ну, можливо, інколи недобрими поглядами. Важливо долучитися і показати, що тобі не байдуже. Тому в цей день такої от акції, хоч і символічної, намагаємося показати, що... Это нормально, и нужно действительно относиться к таким людям так же, как ко всем остальным окружающим. 21 березня щороку у світі стартує флешмоб «Lots of Socks». Дата вибрана не випадково, адже у людей з синдромом Дауна в 21-й парі хромосом з'являється додаткова третя. Україна в всесвітньому флешмобі бере участь вже 5-й рік поспіль. Організатори кажуть, щороку людей, які долучаються до акції, стає дедалі більше. Головне не просто вдягнути цю шкарпетку і проходити з нею цілий день. Дуже важливо ще зробити власне фото з цією шкарпеткою, викласти в соціальні мережі, зробити певні хештег. Цього року це або «Lot of Socks», ця акція називається «Lot of Socks», або «World Down Syndrome Day 2017». І таким чином заповнити соціальні мережі і свою стрічку наповнити такими світлинами. Участь у флешмобі беруть і самі сонячні люди. Напередодні у соцмережах вони розмістили звернення до українців з єдиним проханням – почути їх. Я хочу досягти своєї мети – вчитися, працювати, мати родину і мирне небо над головами. Саме тому ми, голос, мають почути. Я вважаю, що люди з синдромом Дауна, вони нічим від нас і взагалі ні від кого не відрізняються. Ми повинні їх підтримувати, тому що вони такі, як ми, і абсолютно здатні робити те ж саме. Сьогодні сонячні люди – це актори, спортсмени, музиканти, моделі, дизайнери та навіть ведучі на телебаченні. І насправді немає професії, яку б вони не змогли опанувати, чи мистецтва, в якому б не реалізувалися. Магда Краєвяз, Наталія Савченка, Богдан Савруцький, Геннадія Нікієнка. Новини, телеканал «Інтер».